У прилуках продовжує свою роботу центр масової вакцинації населення від ковід. 19 він працює в приміщенні міського будинку культури кожної неділі з 8.30 до пів на дванадцяту. Цієї неділі, 25 липня, всі охочі віком старше 18 років можуть отримати щеплення вакциною Модерна. До вакцинації в обов'язковому порядку людина проходить медичний огляд та оформлює інформативну угоду на введення препарату. Для цього з собою слід мати паспорт за три тижні роботи в прилуках центру масової вакцинації. Ці щеплення коронаваком та Пфайзером отримали 412 осіб. Нагадаємо, цієї неділі тут вакцинуватимуть модерною. Спочатку ж вакцинальної кампанії, що стартувала в нашому місті 9 березня, щеплено 6102 прилучан.